В одну з олександрійських лікарень привезли медикаменти від Міжнародної медичної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів». Співпрацювати почали 4 місяці тому. Перша донація – це такий собі подарунок, пожертва. Це були ліки і перев'язувальний матеріал. Каже, перед тим, як допомогти лікарні, вивчають її потреби. Виокремили 3 напрямки. На сьогодні перша травма – це мінно-вибухова, наприклад, травма. Ми розуміємо, що хірургічні потреби, вони стоять на першому місці. Інший профіль – ми ніколи не забуваємо, наприклад, про людей похилого віку. Тому ми привозимо ліки для цукрового діабету, для таких пацієнтів, для гіпертонічної хвороби. І третій напрямок, який ніколи не забувають лікарі без кордонів, як наша організація, це охорона материнства та дитинства. Тобто ці розшини, які ми привезли, можна використовувати в акушерстві та гінекології. Міжнародну медичну організацію «Лікарі без кордонів» створили у 1971 році. Її представники працюють у 70 країнах світу. Допомагають людям, які постраждали від техногенної катастрофи, військового конфлікту або пандемії. В Кіровоградській області представники організації працюють з квітня цього року. Зі мною працює багато людей, молодих, енергійних. Вони приїхали з різних країн, там з Франції, Іспанії, з Італії, з Уругваю, з Аргентини, Філіппін, Канади. Вони розуміють, що кожен військовий конфлікт супроводжується тими наслідками. Коли вони приїхали сюди, в Кропивницький, ми зустрілися одразу і вирішили, що нам потрібно прояснити ситуацію, приїхати сюди до Олександрії. Директор лікарні Віктор Приходько каже, після вторгнення Росії в Україну кількість пацієнтів збільшилась удвічі і за рахунок переселенців. Лікарня забезпечена, ми отримуємо велику підтримку від нашої міської влади, виділяються кошти для придбання медичних засобів, але ж враховуючи ту кількість пацієнтів, які зараз обслуговуються, які знаходяться на лікуванні, тимчасово переміщені особи, то зрозуміло, що потреби ці зростають і дійсно, скажімо, не завжди тих ресурсів, які у нас є в наявності, їх достатньо. Тому нам допомагають наші організації в тому, щоб ми могли забезпечити лікування. Говорить, ліків і перев'язувальних матеріалів, які отримали від лікарів без кордонів, вистачить на місяць. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.